Мамо, виши мені весну різнобарну, як твої квіти, відроби її пронесу. Співали, танцювали та, звісно, ярмаркували. У дитячому садочку номер 50 відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на протези для військовослужбовця. Директорка закладу каже, до подібних ініціатив долучаються часто. Зокрема, плетуть сітки, передають дрони для ЗСУ. Наша ярмарка присвячена тому, щоб зібрати кошти воїну Собко Михайлу, який з перших днів війни на фронті і втратив обидві ноги, і має поранення ока. Ми хочемо зібрати йому на ендопротез, тому що цей мужній воїн дуже хоче повернутися назад в стрій, щоб воювати і далі захищати нашу неньку Україну. На ярмарку можна було придбати не тільки домашню випічку та солодощі, але й різні іграшки та маски. Все те, що батьки приносили, колектив, все й продає. Цікаві маски, ось такі зроблені з хендмейду, дуже прикольні. Оце робила одна з мам, займається таким, продавали. Випічка, фрукти, овочі, закрутки, тобто консервація. У Вікторії в садочку навчається донька. Каже, до подібних ярмарків долучаються постійно. Або щось готують, або купують. Цього разу вирішили робити гарячі чаї. Натуральні чаї готуємо з малини, журавлини, з манго і смородини. Іван – військовослужбовець. Після поранення повернувся додому. Каже, на ярмарку завітав, щоб підтримати побратимів. Вон деревни купували, накупували солодощів. Все для побратимів. Поки я тут, вони там залишились. Я розумію, як воно там, як хлопцям не переливки. До заходу долучилися всі працівники садочка. Кажуть, таким чином вносять свій невеликий вклад у перемогу. Всі ми разом намагаємося до перемоги все зробити якомога більше. І завдячуючи це нашим вихованцям, нашим батькам. І ми хочемо таким чином класти якусь частинку себе, щоб якось допомогти наблизити перемогу. Директорка дитячого садочка Людмила Войтович каже, сім'я військовослужбовця, якому й збирають кошти, втратила дім на Херсонщині та залишилася на окупованій території. Змоги оплатити ендопротезування вони не мають. Його сестра рідня працює у нас хореографом. І ми бачили, як вони бідкаються, як вони шукають вихід, тому що потрібно ще буде велика реабілітація йому. І ми вирішили всіма силами допомогти. Ми працівники спочатку, а тепер організували і батьків, і наших жителів мікрорайону, щоб зробити ту добру справу. На благодійному заході проводили й майстер-класи. Робили татуювання, розмальовували сердечка. До слова, протези коштують орієнтовно 250 тисяч євро. На ярмарку вдалося зібрати 53 тисячі 700 гривень. Людмила Жук, Павло Стецюк, новини Рівного.